Добрий вечір. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Крапкінет» і в студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головні події тижня, що минає. Понеділок, 17 жовтня. «Укртрансбезпека» нарешті поставила крапку в існуванні незаконної автостанції «Південь» на вулиці Пограничній. Там офіційно на державному рівні заборонено будь-які пасажирські перевезення. Актори-аматори молодіжного народного театру «Стук» приголомшували миколаївських перехожих незвичним візуальним жанром. Перформанс до Миколаєва привіз київський режисер Антон Романов. Відбулось це за підтримки Міжнародного фонду відродження та громадського об'єднання «Діалог». Вівторок, 18 жовтня. Миколаїв з робочим візитом відвідав заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Мета візиту – контроль роботи центрів безоплатної правової допомоги, а також сприяння в реалізації соціальних проєктів в рамках реформування органів юстиції. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує проєкт, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. Цього дня на черговому засіданні клубу основним спікером був представник транспортної сфери. Сьогодні ж відбулось чергове засідання конкурсної комісії з визначення кандидатури на посаду керівника Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Всі претенденти, а їх було 4, змогли представити творчі плани розвитку закладу. За результатом голосування переможцем став Артем Свистун. Середа, 19 жовтня. У дитсадочках, школах та лікарнях досі не увімкнули опалення. У зв'язку з недотриманням температурних норм у Миколаєві до понеділка призупинено навчання у школах міста. А напередодні вночі в Інгульському районі міста в багатоповерховому офісному центрі стався вибух котла потужністю 500 кВт. Четвер, 20 жовтня. Відсьогодні розпорядженням президента України Петра Порошенка оголошено конкурс на посади голів районних державних адміністрацій. В Миколаївській області це 4 райони – Баштанський, Первомайський, Снігурівський і Доманівський. В Миколаєві вода може подорожчати на 50-60%. Про це генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» повідомив журналістам під час прес-конференції. П'ятниця, 21 жовтня. Сьогодні у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації відбувся семінар наради щодо призначення та надання житлової субсидії. Метою зустрічі стало спростування міфів, що пов'язані з субсидіями, та заохочення людей скористатися цим видом соціальної допомоги. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського знову відкрив свої двері незвичайним студентам. В приміщенні науково-педагогічної бібліотеки в освітньому центрі університет третього віку відбулося урочисте відкриття чергового навчального року. Субота, 22 жовтня. 24 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Цими днями у усіх куточках планети медики та волонтери привертають увагу до страшної хвороби. Миколаїв не став винятком. У дитячому містечку Казка відбувся арт-пікнік. Дітлахам та батькам запропонували з підручних матеріалів побудувати чарівне картонне місто. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив звіт уряду за другий та третій квартали поточного року. Глава уряду повідомив, які зміни сталися у державі за півроку та чого очікувати далі. Володимир Гройсман підкреслив, сьогодні в Україні спостерігається економічне зростання. Можливо, в цифрах ми бачимо зростання і мінімізацію негативних впливів, але я би дуже хотів, щоб кожна українська родина відчула, що насправді ситуація змінюється, є більше роботи, є більше заробітної плати, економіка зростає. Прем'єр-міністр визначив напрямки роботи Кабміну, а саме підвищення якості державного управління та послуг, впровадження електронного урядування, реформа децентралізації та митної служби. Те, що сьогодні українська митниця демонструє збільшення плати в український бюджет, говорить про те, що ми зможемо наводити і далі там порядок, а при системних змінах, при системних реформах ситуація буде кардинально змінена. Уряд вніс на розгляд парламенту проєкт бюджету на 2017 рік з чітко визначеними пріоритетами, серед яких національна безпека і оборона, масштабна реконструкція доріг, продовження процесу децентралізації, сприяння розвитку середніх та малих фермерських господарств, машинобудування, а також підтримка культури та впровадження енергоефективності. Крім того, уряд звертатиме більше уваги на підтримку та розвиток бізнесу. Треба врешті-решт створити такі механізми, які не дали би жодному контролюючому органу тиснути на український бізнес.
Володимир Гройсман нагадав, що скасовано оподаткування пенсій з 1 липня 2016 року, а з 1 грудня урядом передбачено підвищення заробітних плат та пенсій на 10%. Також спрощено систему надання житлових субсидій. До того ж, прем'єр пропонує запровадити розстрочку на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право. Без відсотків, без якихось штрафів, без пені, без нічого. Тобто рівними долями, частами протягом 12 місяців. Серед пріоритетів – продовження реформування правоохоронних органів, пенітенціарної служби, а також з 1 січня стартує реформа медичної галузі. Крім того, створено Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Володимир Гройсман закликав членів Кабінету міністрів посилити роботу щодо виконання плану дій уряду. Ми маємо певне економічне зростання, але наше завдання, в принципі, два. Підшвидшити темпи цього зростання економічного і зробити все для того, щоб люди відчули результати цього зростання. Також схвалено концепцію популяризації України в світі і просування інтересів нашої держави в світовому інформаційному просторі. Кабінет міністрів України запропонує механізм 12-місячної розстрочки на оплату житлово-комунальних послуг. Про це йшлося під час зустрічі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з керівниками всеукраїнських профспілок та їх об'єднань. Такий варіант буде запропонований для тих родин, які не можуть або не хочуть взяти участь у програмі субсидій, а відтак навантаження на бюджет родини буде щомісячно меншим. Голова уряду висловив переконання, що їх мета та завдання – це підтримати кожну українську родину. А родини з Миколаєва протягом всього цього тижня переймалися тим, чому в їх оселях і досі немає тепла. Чому так вийшло і чому сезон стартував пізніше, ми дізнаємось у нашого гостя. Валентин Гайдаржи у нас в студії, заступник Миколаївського міського голови. Доброго вечора, раді вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. Пане Валентин, скажіть, будь ласка, чи готове було місто до початку опалювального сезону? І чому так сталося, що він стартував набагато пізніше, ніж мав? Город Николаев был готов к началу отопительного сезона. Мы каждый год начинаем подготовку сразу после завершения предыдущего отопительного сезона. Точно так и в этом году были разработаны мероприятия, решением исполкома утвержден штаб. Дальше, учитывая, что тариф на квартирную плату мы в этом году не повышали, за исключением статьи «Вывоз ТБО» в связи с ростом ГСМ и статьи «Коммунальная электроэнергия» на лестничное освещение, на электроэнергию лифтов, более тариф мы не повышали. Учитывая эту ситуацию, мы понимали, что ЖЭКи самостоятельно не смогут подготовиться, поэтому более 8 миллионов бюджетных денег было запланировано и профинансировано на подготовку к зиме. В основном это деньги были использованы на приобретение материалов. Немножко тяжелее ситуация была по теплоснабжающим организациям. В связи с постановой 217 практически весь финансовый ресурс шел на погашение задолженности за природный газ и его транспортировку. Поэтому определенные сложности в подготовке и ОКП, и ТЭЦ были. Но тем не менее, это же не в юрисдикции города, это областное коммунальное предприятие. То есть юридически, что должен сделать город для того, чтобы иметь полное право сказать, вот мы готовы 100% к отопительному сезону? Для того, чтобы город сказал, что мы 100% готовы к сезону, мы должны, а, подготовить все системы, которые находятся в коммунальной собственности, б, подготовить собственные котельные, которые находятся на балансе социальной сферы, рассчитаться по долгам за потребленное тепло социальной сферой, что было сделано в свое время, издать распоряжение городского головы для социальной сферы в зависимости от температуры, не привязываясь к температурному режиму трое суток плюс 8 и ниже, а для населения и прочих потребителей только после того, как температура наружного воздуха будет плюс 8 и ниже трое суток подряд. Что и было у нас 17 октября. 17 октября такое распоряжение было издано. То есть, когда, ну, по большому счету, да, мы все пользователи социальных сетей, и когда в социальных сетях просто шишки посыпались все на мэра города, то, в принципе, неправильно обвинять руководителя в том, что в городе до сих пор нет тепла.
Ну, в городе сейчас уже тепло есть, понятно, что не везде. Значит, давайте поэтапно. 13 октября, когда было издано распоряжение на социальную сферу, мы в течение двух дней запустили собственное котельное. Собственное котельное – это на лечебное учреждение, школьное, дошкольное и объекты управления культуры. Дальше мы подали все заявки, начиная с 14 числа, в ОКП и ТЭЦ на получение тепловой энергии на остальные лечебные, школьные, дошкольные учреждения. Проблема была в том, что ни ОКП, ни Николаевская ТЭЦ на 17 октября, на момент выхода распоряжения городского головы в начале отопительного сезона, не было договоров и соответствующих номинаций, по-простому лимитов, на потребление природного газа для выработки тепловой энергии. То есть город, в принципе, ответственности за это не несет, правильно? В принципе, юридически да. Но я не думаю, что наших горожан интересовало, разграничивают, кто виноват. Для них важно, чтобы была услуга. Мы понимали все сложности в работе ОКП и ТЭЦ, поэтому еще в летний период, после того, как облтеплоэнерго не могло выполнить свою инвестпрограмму, мы совместно с депутатами, с мэром, внесли предложение, облгосадминистрация нас поддержала, и на плечи городского бюджета мы взяли 10 миллионов гривен, те, которые должно было использовать облтепло на установке общеновых приборов учета. Тем самым мы, я считаю, что помогли облтепло выполнить инвестпрограмму, во всяком случае выполнить их обещания перед горожанами в установке этих приборов. И до этого, планируя свою инвестпрограмму, Николаевская ТЭЦ также не смогла за счет инвестпрограммы включить в перечень все свои жилые дома. Включила только 61 дом. Разницу в 235 домов мы еще в начале года взяли на городской бюджет. И в принципе по городскому бюджету то, что было запланировано в начале года, эти работы мы выполнили. По облтепло 291 прибор, который планировал облтепло установить, к сожалению, до начала отопительного сезона это нереально. Но я думаю, что за ноябрь месяц, там, где есть техническая возможность, раз, и второе, есть желание жителей сохранить этот прибор, то есть обеспечить антивандальное устройство и заплатить за проект в тех домах, где более чем 18 квартир, то эти приборы тоже будут установлены. Учитывая, что разница есть между 100-квартирным, к примеру, 18-квартирным домом, совместно с депутатами принято решение, и в домах, где менее 18 квартир, мы за счет местного бюджета не только выполняем строймонтажные работы, но и изготавливаем проектно-сметную документацию. Но я думаю, жители должны быть заинтересованы в том, чтобы обеспечить подобные условия, потому что эти приборы учета, о которых идет речь, они значительно помогают сэкономить деньги за потребленное тепло? Ну, на самом деле они фактически фиксируют потребленную тепловую энергию. Для нашего южного региона, особенно в начале отопительного сезона и в конце отопительного сезона, это существенная экономия. Но хочу напомнить, опять все зависит от погодных условий зимой. Прошлый сезон у нас была температура ниже, чем расчетная, и предыдущий сезон также. Это не означает, что эта зима будет такой же теплой, и можно будет значительно сэкономить. Тем не менее, прибор учета этот показывает фактически потребленную тепловую энергию, и нельзя гадать, мы платим за воздух на улице или платим за тепло в наших квартирах. Ну, в принципе, какова ситуация на сегодня? Подключен ли город к теплу? И если осталась еще какая-то там часть жилого сектора, то, ну, в принципе, каково состояние на сегодня? Ну, давайте поэтапно. После того, как велись переговоры между тепловиками и НАК «Нафтогазом» на заключение договоров и получение номинаций, и мы видели, что 18 числа договоров нет. Такая ситуация была не только у нас в городе, в южных регионах. Она имела место и по другим регионам. Тем не менее, я понимаю, что наших горожан не интересует ситуация в других населенных пунктах. Их интересует, чтобы было тепло у них в квартирах и в домах. Поэтому губернатор Николаевской области
общался с премьер-министром, с вице-премьер-министром, с НАК «Нафтогазом». Также общался и городской голова с премьер-министром и вице-премьером для того, чтобы ускорить процесс заключения договоров и предоставления номинаций. Волевым решением губернатор отправил и директора «Облтепла», и директора ТЭЦ в НАК «Нафтогаз». На 19 число, на конец дня, были заключены договора, на 20 получены лимиты. С 20 начат отопительный сезон для всех категорий, для горожан, для соцсферы и для инших потребителей. По состоянию на данный момент более 80% котельных запущено и более 85% жилого фонда. Есть проблемы по технологии по Николаевской ТЭЦ, учитывая, что последние потребители в цепочке получения теплоснабжения находятся в Ингульском районе, и технологически невозможно за 3-4 дня обеспечить всех тепловой энергией. Ну, що ж, будемо сподіватися, що найближчими днями проблема вже буде вирішена повністю. Я дякую за те, що завітала до студії, дякую за відповіді. Ну, а ми продовжуємо. Про готовність комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» до опалювального сезону, також чому не стартували вчасно, в ефірі нашого телеканалу розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Віталій Бородін. Итак, по поводу отопления. В среду мы с вами общались в онлайн-режиме, вы говорили, что были в Киеве, следили за тем, как подписываются договора. Какие результаты? Да, мы действительно в среду мы получили, уже подписали договора с НАК «Нафтогазом». В четверг утром мы получили номинацию, то есть лимиты на газ. Угу. И сегодня, уже с четверга, даже мы немножко раньше, мы начали запускать нашу социальную сферу, и сегодня уже работаем плотно с населением. Значит, а выходные будут тоже работы будут, проводиться? Чтобы все не сомневались, мы выводим людей, они будут работать и в субботу, и в воскресенье. Есть договоренность с Николаем Газом. Угу. Я думаю, по котельной на Мывском и микрорайон, который у нас промзона, угу, тоже мы в субботу и воскресенье полностью подадим теплоноситель. Тем более, совместно мы работаем с ЖКХ, значит, совместно мы работаем со всеми потребителями, значит, кто, у кого есть готовность, у кого есть все документы, мы обязательно можем туда подавать теплоноситель. То есть, по сути, до понедельника уже по вашим объектам все будут уже с отоплением? Да, то, что касается Николаев, Облтеплокоммунэнерго, мы будем полностью, я думаю, 100% выйдем на 100%, так сказать, готовность. А во время запуска есть ли какие-то технические, возможно, проблемы, что, соответственно, делает проблемы на пути к тепла к домам? Дело в том, что технические предприятия, мы об этом всегда говорили, даже на сессии городского совета я выступал, технические предприятия готовы было на 100% подать теплоноситель и работать, так сказать, вступить в отопительный сезон. Были другие проблемы, это больше финансовый блок, финансово-экономический блок, взаимоотношения с монополистом НАК «Нафтогазом», это, да, были проблемы. Но я очень благодарен нашему губернатору Савченко Алексею Юрьевичу, я очень благодарен мэру Александру Федоровичу, многие сегодня его обвиняют в том, что отопительный сезон, значит, он виноват. Поверьте, проблема, она обширней, она более глубокая. Не настолько локальная, не на поверхности. Да, она не локальная, да, и не входит в сферу воздействия, например, того же мэра. Значит, сегодня оказал помощь именно в лице губернатора и помощь от мэра, именно его обращение и губернатора, и мэра к вице-премьеру Зубко и премьер-министру Гройсману. Мы получили все наши договора, которые, кстати, были подписаны еще 12 октября и почему-то находились нам на «Нафтогаз», не отдавал. В результате этого вмешательства мы сегодня начали, имеем возможность и начали отопительный сезон. Хотя эти договора поступили в НАК «Нафтогаз» еще 5 октября. То есть здесь больше все-таки такая ситуация, которая не касается локально Николаева, а касалась общегосударственная. Эти договора подписывались на полностью весь отопительный сезон, то есть во время отопительного сезона никаких проблем не должно возникнуть? Да, там во время отопительного сезона не возникнет никаких проблем. Сразу подчеркну жителям города Николаева, чтобы они поняли, договора подписаны до 31 березня 2017 года.
Поэтому... Можно теперь ликовать, кричать, орать и клубать. Да, но я просто обращаю внимание до 31 апреля. Многие считают, что отопительный сезон должен заканчиваться 15 апреля, но подчеркиваю, договора с НАК «Нафтогазом» подписаны до 31 марта 2017 года. Вот этот период с 1 апреля по 15 апреля я пока не знаю, как НАК «Нафтогаз» разрешит нам, так сказать, использовать газ. А по поводу сроков отопительного сезона, если будут уже плюсовые температуры достаточные, может отопительный сезон быть меньше? Да, он может быть меньше. Как вы видели, прошлый отопительный сезон мы ровно закончили 1 апреля. Мы закончили 1 апреля. Почему? Это было обратно связано с действиями монополиста газового НАК «Нафтогаз», который старается до 1 апреля закрыть как бы отопительный сезон и больше не давать лимитов на газ, на, так сказать, на население или на бюджетную сферу. А подобные проблемы вот с договорами возникли только в Николаевской области или в других областях тоже? Нет, поверьте, эта проблема достаточно общая. Поймите, что договорами все предприятия теплогенерирующие по Украине занимались не просто там только в октябре месяце, они занимались с апреля месяца этого года, но так как существует задолженность за газ теплогенерирующих компаний, а сегодня НАК «Нафтогаз» является монополистом и все-таки проводит политику жесткой финансовой дисциплины, поэтому... Когда мы были в НАК «Нафтогазе», там присутствовала и Черновецкая область, черновцы присутствовали, присутствовала Донецкая, Лозовая, то есть Харьков присутствовал, то есть там много было людей, у которых были не подписаны эти договора и не выделены лимиты на газ. То есть сегодня это общая ситуация, характерная для теплогенерирующих компаний Украины. Звітував за перші три місяці роботи на новій посаді і генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Передусім Борис Дуденко наголосив на погашенні 2-мільйонної заборгованості підприємства перед енергопостачальниками за паливно-мастильні матеріали. В повному обсязі сплачуються поточні витрати за електроенергію. Долги перед Николаевобленерго, которые были накоплены до июня 2015 года, составляли 7,8 миллиона. С июня по настоящее время мы не накапливаем долги. Более того, смогли закрыть около 500 000 предыдущих долгов по обленерго. Комунального підприємства залишається достатньо проблем, вирішення яких вимагає значних коштів та часу. Можна їх розбити на основні такі направлення. Це реконструкція системи водоснабження, реконструкція системи водоотведення, сети, все насосные станции, введение таких новых элементов в систему управления, как секторизация города, внедрение системы ГИС, гидравлического моделирования, закупка нового оборудования. Основні зміни відбуватимуться за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Окрім цього, майже закінчена розробка концепції покращення технології очищення питної води, а найближчим часом розпочнеться реконструкція очисної системи каналізації. Треба сказати, що збудування постройки 70-х років вже підійшли до своєму критичному износу. І якщо зараз нічого не робити з несучими конструкціями, з обладнанням, то міст може оказатися в такій ситуації, коли стоки ми просто не будемо очищати нормально. Щодо попереднього керівництва та розкрадання коштів підприємства, журналісти отримали наступну відповідь. Ми провели розслідування по ряду актів, підписаних актів виконаних робіт. Это работы на каналізаційній сети, это услуги, которые оказывались по вывозу земли. Розслідування проходить за 6 справами. Обсяги неправомірних витрат складають понад 2 мільйони гривень. Самі ж послуги з проведення робіт в системі каналізації вже стали офіційними і матимуть документальне підтвердження. Торкнулися питання про неякісне поновлення асфальтного покриття після проведення ремонту комунікацій на різних дорожніх ділянках міста. Підприємство зобов'язалося впровадити технічний нагляд. Сегодня будет технадзор, это будут люди с сертификатами технадзора, которые будут контролировать этот процесс, как наше производство работает, так и подрядчиков.
Серед змін є і реструктуризація боргів особам, які не сплачували послуги Миколаївводоканалу понад 3 роки. А для працівників підприємства одяг та додаткові засоби спецзахисту тепер обиратимуться на тендерній основі. Пріоритет закупівлі – висока якість. Євроінтеграція, про необхідність якої багато і довго говорили та продовжують говорити в Україні, триває. Наслідком підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом був присвячений круглий стіл, що відбувся в регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області. Співорганізаторами заходу стали Інститут євроатлантичного співробітництва та фонд Конрада Аденауера в Україні. Ці структури опікуються процесом євроінтеграції нашої країни, прагнучи зробити його найменш болючим та максимально ефективним. Ми видали аналітичний звіт, який ми привезли сьогодні з собою до Миколаєва і хочемо його представити громадськості. Ми дуже вдячні торгово-промисловій палаті Миколаївської області, яка запросила зацікавлених осіб на цей круглий стіл. Тут присутні автори цього аналітичного звіту, найкращі експерти якби, з євроінтеграції в Україні. Загалом, попри процедурні складнощі та обмеження і об'єктивну перенасиченість європейського ринку, наші виробники потроху на нього пробиваються. ЄС є найбільшим партнером, тобто зростають, ми бачимо це, що обсяги експорту до ЄС зростають, а у виконанні угоди про асоціацію якби, є ще такий потенціал, що для нас відкриваються ринки третіх країн. Тобто, переходячи на європейські стандарти, українські товари стають бажаними і на інших ринках, не обов'язково ринках ЄС. Тобто, цілком угода – це є інструмент для модернізації української економіки і суспільства. Як відомо, у нас в цілому протягом останніх 3 років відбувалося скорочення зовнішньої торгівлі, але саме на векторі Європейського Союзу це скорочення було найменшим. І цього року ми вже розпочали зростання по торгівлі з Європейським Союзом, що позначилося на зміні пропорції зовнішньої торгівлі України. Якщо раніше Євросоюз обіймав десь порядка 25-27% зовнішньої торгівлі України, то зараз це біля 40%. І ця тенденція триває. Тобто частка ЄС у загальних обсягах українського експорту зростає. Основний висновок, що потенціал ще далеко не вичерпаний. В багатьох секторах, скажімо, потенціал стримується повільним темпом адаптації до певних європейських стандартів. Санітарних, фітосанітарних, тобто є свої процедури сертифікації для того, щоб вийти на європейський ринок. Це певним чином стримується, але це неминуче. Водночас продовжується адаптація вітчизняних нормативно-правових актів та загальних стандартів до норм Європейського Союзу. Миколаївським лікарням заборонили стягувати благодійні внески з пацієнтів. Міське управління охорони здоров'я розірвало всі домовленості з благодійними фондами та компаніями. Як і хто тепер вливатиме кошти, яких не вистачатиме в медичну галузь, знають наші кореспонденти. Така постанова була спровокована складною схемою надходження коштів до благодійних фондів та подальшого їх відслідковування, що в свою чергу сприяло розвитку корупції. Ми не бажаємо більше чути, бачити оцих якихось там бумажок, які отримують наші пацієнти в кабінетах на те, щоб вони поклали гроші на якийсь там фонд і так далі. Основним завданням цього наказу є боротьба з корупцією та те, що у нас пацієнт, людина, миколаївець – це сьогодні найголовніше. Олександр Сінкевич запропонував перекрити невистачаючу частину грошей за рахунок міського бюджету. Про це і повідомили на колегії лікарів, а також нагадали присутнім головним лікарям та їх заступникам про відповідальність перед законом за корупційну діяльність. Важливо відрізняти реальну допомогу від хабарництва. Це не означає, що, скажімо, ми якісь противники якоїсь помощі, які будуть надаватися, скажімо, меценатами, да, якимись там людьми, які хочуть добровільно внести, щось зробити лікарні. Також під час колегії запропонували ефективніше використовувати лікарняні площі. За рахунок коштів за оренду приміщень можна нехай не повністю, але все ж таки скоротити різницю між очікуваним фінансуванням та реальним. –
Після того, як книга «Миттєвості війни» побачила світ, відбулось вже кілька її презентацій. Адже події та люди, про яких там йдеться, близькі чи не кожному миколаївцю. З її змістом знайомили також і студентів військової кафедри Національного університету імені Василя Сухомлинського. А серед запрошених були також і бойові офіцери, випускники університету. Ярослав Калашник – тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. В антитерористичній операції на сході країни брав участь з перших днів. Бригада стала легендою цієї наголошеної війни. На жаль, понесла значні втрати. Імена деяких товаришів по службі Ярослава Калашника є і в виданні «Миттєвості війни». Це, прежде всего, це пам'ять. Пам'ять о тих, які як погибли, так і живі. Пам'ять и история, хочу подчеркнуть, потому что это частичка нашей истории, истории Николаевской области, истории Украины, о том, как мы защищали свою страну. Офицеры, солдаты, которые стояли, вышли на передовую и не струсили, не ушли, выполнили все задачи, которые ставило наше руководство. Серед запрошених і Олексій Цапенко – лейтенант Національної гвардії, учасник бойових дій. Під час однієї з операцій на сході країни Олексій з товаришами потрапив у засідку. Завдання виконали – не допустили ворожу колону, яка йшла на підкріплення терористам до Іловайську. Але для Олексія Цапенка служба на цьому закінчилась. Здоров'я не дозволяє залишитись в армії. Хлопець впевнений, подібні видання мають бути настільними книгами для всіх. Молоде покоління, підростаюче, читали, знали, розуміли, що на даний момент виборюється справжня незалежність України, що були хлопці, які пожертвували своїм життям заради спокою, спокою та миру на територіях, яких не підконтрольні бойовикам. Отак. Я вважаю, що ця книга має бути настольною не тільки у військових закладах, але і в школах, і також кожен повинен мати собі таку книгу. Це вже третя презентація видання «Миттєвості війни». У нього багато авторів, науковців, волонтери, журналісти та військові, безпосередні учасники війни на Сході. Збирати матеріал було надзвичайно важко, в емоційному плані особливо, коли йшлося про загиблих героїв. Спілкування з батьком або матір'ю, які втратили сина, це психічно витримати дуже складно. І в нас не всі співробітники відразу справлялися з цією роботою. Бо, скажімо так, не всі погоджуються взагалі спілкуватися, а якщо погоджуються, то майже вся розмова – це сльози, біль і сльози. Андрій Ліньов розповідає, книга дає відповіді на багато запитань, окрім одного – чому? Антитерористична операція триває, а відтак буде і наступній книзі. Щоправда, вона дещо відрізнятиметься від попереднього видання. Інше видання буде носити біографічно-меморіально-аналітичний характер. Тобто, на відміну від спогадів, тут уже будуть офіцери, професорсько-вискладацький склад військових вузів, та окремі офіцери вищої та середньої ланки будуть давати вже не біографічні, а аналітичні матеріали. Тобто по окремим епізодам, подіям люди даватимуть відповідь, чому вони вчинили так, а не інакше. І продовжуючи тему, в Миколаївському професійному промисловому ліцеї відкрили меморіальну дошку Борису Гену, випускнику навчального закладу. Він загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Родичі та друзі, викладачі і учні вшанували пам'ять героя, який віддав життя, захищаючи Україну. Борис Гено поступив до Миколаївського професійного промислового ліцею в 2008 році. Як колись його мама, обрав спеціальність – взуттєвик з ремонту та пошиву взуття. Майстри згадують його з посмішкою, але крізь сльози. У свій час Майя Валентинівна працювала у взуттєвому виробництві, і в неї був добрий, прекрасний синок Боря. Я з ними була знайома, і я його знайшла і привела на навчання в ліцей. Прийшов маленький, добренький, працьовитий. Дуже відповідальний був завжди. Закінчивши ліцей у 2011-му, пішов працювати за фахом, любив свою професію, а після початку неоголошеної війни записався добровольцем до армії. Почуття обов'язку в нього було дуже таке велике. І, можливо, це почуття обов'язку і спрацювало. Він сказав, хтось же повинен іти і захищати нашу землю. Я думаю, що не кожний спроможний добровольно піти
для того, щоб робити святу справу. Ідея встановити меморіальну дошку виникла давно, та, як завжди, не вистачало коштів на реалізацію. Та все ж, завдяки благодійним внескам, спочатку вдалося відкрити експозицію, і ось зараз – меморіальну дошку Борисові. На урочистості запросили рідних та близьких Бориса. Олександр Бондаренко – побратим загиблого і по зброї, і по ліцейній лаві. Разом з Борисом потрапив під ворожий обстріл 17 червня 2015 року під Мар'їнкою. Був важко поранений, та Олександру пощастило більше – залишився живий. Він гідно оцінює подібні ініціативи – встановлення меморіалів. Ну, морально дуже підтримують родственників, солдат, які зараз навіть служать, ті, хто погибли, пам'ять їм вічна. Ми їх завжди будемо пам'ятати. Це дуже важливо, не забувати їх. З імпровізованої сцени всім присутнім розповіли про життя Бориса та його подвиги. Адже нинішні учні ліцею повинні знати і пам'ятати про героїв, які їх захищали і захищають. Ми звикаємо до того, що йде війна. Ми звикаємо до того, що хтось гине. А до цього не можна звикати. Треба завжди допомагати нашим хлопцям, треба пам'ятати про них. Меморіальну дошку Борису Гано встановили на стіні ліцею, біля центрального входу, аби кожен, хто переступає поріг навчального закладу, знав і пам'ятав, які герої навчалися в цих стінах. Незабаром в Україні відзначатиметься 100-річчя від початку Української національно-демократичної революції 1917-21 років. Всі події того бурхливого і неоднозначного періоду знаходили відображення в місцевій пресі. Чимало її сьогодні зберігається тільки в Державній науково-архівній бібліотеці міста Києва. Мої колеги Тетяна Мілякіна та Юлія Кускова мали нагоду передивити сторінки унікальних друкованих видань 100-річної давнини. Фонд Державної наукової архівної бібліотеки міста Києва нараховує більше 360 тисяч друкованих видань – книги, журнали, газети, листівки, плакати. Це єдине місце в Україні, де зберігається повне зібрання постанов від 1917 року, царського уряду, періоду Української національно-демократичної революції, періоду радянської влади. Зберігаються всі плоди законотворчої діяльності і сучасних українських органів влади. Це безцінне джерело для досліджень науковців, краєзнавців, студентів, адже багато друкованих видань зберігається лише тут. Чимало з них тривалий час були засекречені. Це був раніше спецхран. От я завідувала колись цим спецхраном. А в 91-му році, після незалежності України, спецфонд був повністю розкритий. І він зараз називається «Фонд Українніки». Туди в основному всі видання, котрі виходили на територію України. Це газети, книжки, журнали, афіші, листівки, плакати і карти. Бо фонд карт колись був засекречений. Він не був відкритим у доступі, а зараз все відкрите. Маємо нагоду передивитися унікальні періодичні видання, що висвітлювали революційні події, національно-демократичний рух 17-20 років минулого століття на Миколаївщині. На той час в Миколаєві діяло майже 50 партій і рухів. Практично кожна партійна і громадська сила, об'єднання соціал-демократи, есери, Миколаївська рада робітничих і військових депутатів, профспілки тощо мали власну періодіку. Сьогодні вона дозволяє подивитися на історію Миколаєва під іншим кутом. На секретному зберіганні, наприклад, знаходилися примірники від 1918 року «Український бюлетень» і «Українська газета» – орган Миколаївської об'єднаної Української ради. Унікальна тим, що самим фактом своїм, що така газета видавалася в Миколаєві, який вважали, навіть досі вважають проросійським містом, однак ми бачимо там не просто сильні українські рухи, ми бачимо там організації, які діяли і які принаймні двічі встановлювалися у 18-му році
І на початку 19-го року влада цих, українська, скажімо так, державна влада, тому що вони представляли ці організації гетьмана, так, гетьмана Скоробацького, українську державу, і вдруге директорію представляла Центральну Раду в Миколаєві, як не дивно, Миколаївська міська дума. Зі сторінок газети дізнаємося, що активно в цей період в Миколаєві та його окрузі на заклик Української військової ради і військового комісару йде формування Народної української армії в формі загонів вільного козацтва. Я знайшла масу заявлень від людей, які хотіли вступити в отряди вольного козачества. Вони у нас храняться в архіві? У нас ні, а тут – да. І здесь вони були теж на секретному храненні. Запись приймається ежедневно в 11 часов утра, с 11 часов утра до 6 часов вечора в помещенні Української військової ради по Таврической вулиці. Миколаївські видання періодів Центральної ради, гетьманату, директорії, періоду встановлення радянської влади на території області цінні, адже тут вперше згадуються прізвища, факти, які до цього часу в історії краю ніде не відзначалися. Ще одне донедавна засекречене видання – всеукраїнський часопис «Око». Тут бачимо фото Миколаєва, які досі ніде не публікувалися. Для миколаївських дослідників має значення і ця карта Східної Європи від 1918 року. Так виглядала Україна після окупації її частини більшовиками. Важливо для нас. Не тому, що вона маленька, не тому, що в неї нет Криму, або от цієї частини немає, да? Где Харьков здесь и все это. Это 18 год. А потому что Николаев и Херсон и Одесса находятся на территории Украины. Історія не знає умовного способу і не дає однозначних відповідей на питання. І це розумієш, чим більше гортаєш сторінки унікальних видань. Нещодавно майже 40 представників регіональних засобів масової інформації відвідали найпрестижніший екологічний захід у Польщі – міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Про головні тенденції в сфері захисту довкілля і про те, чи можна застосовувати польський досвід в Україні, дивіться в матеріалі Тетяни Бакоцької. Платить той, хто забруднює. Такий головний принцип діє в сфері охорони природи в сусідній Польщі. Податки і штрафи надходять до Національного фонду охорони довкілля і водного господарства. У кожному з воєводств створили регіональні фонди. Їхні представники на ці кошти розробляють і впроваджують екологічні проекти. Будують сміттєпереробні заводи, очисні споруди, освітні центри. Екологічні проекти фінансуємо з двох джерел – із державних коштів та з бюджету Євросоюзу. Тож зараз ми працюємо над тим, щоб отримати ще більше коштів із фондів Євросоюзу. А для цього треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Ми навчилися це робити і готові ділитися досвідом з українцями. Та перш за все, Україні потрібна добра законодавча база в сфері екології. В Україні немає таких організацій, як воєводські фонди в сусідній країні. Втім, польські екологи готові ділитися досвідом. Перш за все, радять формувати механізм фінансування системи охорони довкілля. Ми зацікавлені співпрацювати з Україною. Разом ми могли би зробити ще більше в справі захисту довкілля. Саме тому ми запросили на ярмарок українських журналістів, щоб ви побачили, що після вступу до Євросоюзу Польща стала не лише економічно сильною, але й чистою. Вступ Польщі до Євросоюзу посприяв залученню інвестицій, але разом із коштами збільшився і контроль із Брюсселю. І Україна також має чітко розуміти, що недостатньо лише змінити законодавчу природоохоронну базу відповідно до стандартів ЄС. Важливо не порушувати ці закони. Нещодавно Україна ухвалила закон оцінки впливу на довкілля і закон стратегічної екологічної оцінки довкілля. Ці важливі закони допоможуть захищати довкілля, співпрацювати на міжнародному рівні. Ще одне досягнення – ухвалення водного кодексу. Це свідчить, що Україна досягла прогресу. Зараз важливо рухатися до так званого нарощування потенціалу, тому що одна справа – ухвалити закон, а інша – втілити їх у життя і мати від цього переваги. Ми, Європейська комісія, будемо підтримувати Україну в діях з нарощування потенціалу. Ідея запросити на міжнародний ярмарок «Пол Екосістем» у Познань українських журналістів виникла не випадково. Представники Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарювання в Ольштині вже 5 років співпрацюють з журналістами в рамках міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Польща не осамітнена в цьому питанні, бо
Це Євросоюз співпрацює разом з усіма і допомагає матеріально, що є дуже важливим. Польща сама з вирішенням цього питання собі не порадила, тому українці мусять, журналісти мали бути і показати, як вирішувати ці питання. За словами співорганізатора фестивалю «Калинові мости» Степана Мігуса, участь журналістів із України в міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» є позитивним сигналом для європейської спільноти. Несподіваний Зебек. Унікальна виставка видатного художника-марініста Володимира Зебека відкрилась у галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Чим вразив присутніх великий Зебек, знає наша знімальна група. Володимир Зебек народився в 1931 році в Миколаєві. Першу частину його життя доля влаштовувала нещадні випробування майбутньому художнику. Голодомор 30-х років, що забрав батька Володимира. Друга світова війна, окупація, примусове вивезення родини на роботи до Німеччини. Теча від господаря та мандри Європою. Після повернення на батьківщину – арешт і ссилка до Архангельську. І тільки образотворчий талант допоміг йому вижити як в Європі, так і в колонії. Після виправдання Володимир Зебек приїхав до Москви, де й став відомим маріністом. Після знайомства з його творчістю на море я вже дивлюся трошки інакше. Воно, ну, як би сказати, російською мовою, очеловечено. Воно може плакати, може сміятися. На піку своєї популярності Володимир Зебек кидає все і переїздить на Кінбурзьку косу, поближче до моря. Олександру Топчію пощастило понад 25 років товаришувати з цим метром образотворчого мистецтва. Тому просто не міг пропустити виставку маловідомих робіт друга. І в мене сьогодні таке враження, що десь там, мабуть, з небес він дивиться на це, на цю сьогоднішню виставку і посміхається. Тому що іронія, темперамент, це йому було присутнє. З чимось непогодження особливо, можливо, він там дивиться щось не так. Організаторам виставки живопису Зебека хотілося показати несподіваний та постмодерністський бік його творчості. Адже мало хто з пересічних глядачів знайомий з такою творчістю великого художника-марініста. Володимир Зебек більшу частину життя прожив при Радянському Союзі, де до абстракції ставились насторожою. Як ви розумієте, пейзажна або якась інша творчість, натюрморти – це все копіює природу. А тут художник фарбами виражає просто свої почуття. Анастасія Розводова завжди цікавилась образотворчим мистецтвом. Часто буває на виставках та вернісажах. В силу обраної спеціальності – журналістики – об'єднує приємне з корисним. Зебек-абстракціоніст для Анастасії став відкриттям. Він заставляє задуматися, і, в принципі, він дуже підходить під наш 21 вік. Тут присутствує якесь своє видіння цього світу. І на перший погляд може показатися, що нічого особливого в картинах немає. Але, в общем, вся картина, вона дуже емоціонально сильна, енергетично сильна сама по собі. Відкривав виставку ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Маючи славу поціновувача сучасного та абстрактного мистецтва, таку творчість Володимира Зебека сприймає інакше. Начебто вона абстракція, ну, як ми розуміємо, ага, там фарбу розлив, ох, як чудово, да? Але якщо придивитися до цих полотен, то відчувається, що це височайший рівень майстерності. Майстерності. Подивіться на ці роботи, придивіться до них. І це не такі прості роботи, відчувається, що вони виконані дуже висококласним лицем. Картини для виставки приїхали з приватних колекцій. Завдячуючи Володимиру Шепелю та Олександру Ткаченку, миколаївські поціновувачі образотворчого мистецтва мають змогу насолодитися картинами Зебека. Адже його роботи, чи то морські пейзажі, чи абстракція, в залежності від настрою або почуттів, кожен глядач розуміє по-своєму. А тут ти считуєш свої якісь сенси, свої якісь смисли і по-своєму їх розумієш. Картини чудові, вони дуже емоційні, як на мене, і якраз розгадувати їх можна дуже довго, роздивляючись, весь час до них повертаючись, тому чудова виставка. Абстрактний живопис геніального Володимира Зебека буде виставлятися цілий місяць, тож всі бажаючі можуть завітати до галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили та на власні очі побачити несподіваного і неординарного Зебека.
Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, крапки над «і». Актори-аматори молодіжного народного театру «Стук» приголомшували миколаївських перехожих незвичайним візуальним жанром. Перформанс до Миколаєва привіз київський режисер Антон Романов. За підтримки Міжнародного фонду відродження та громадського об'єднання «Діалог», молоді актори презентували нетрадиційну для Миколаєва форму театрального мистецтва – перформанс. Тема проєкту філософська та актуальна. Проєкт наш називається «У пошуку шляхів для діалогу та порозуміння». И здесь хочу сказать, вот добавить несколько слов. Очень часто мы не знаем, как нам договориться. Я думаю, что если мы договоримся у себя в семье, в городе, в стране, то тогда у нас все будет хорошо. Захід відбувся просто неба. Учасники вистави – автори і актори в одній особі – перформери. Без слів, але певними діями викликали в звичайних перехожих різну реакцію. Посмішку, здивування, відчуженість, враження – ось головна мета, адже творчість – це спосіб життя. Незвичний жанр в Миколаєві з'явився завдяки режисеру Київського театру Антону Романову. Це все ж таки, в першу чергу, спроба зрозуміти, що таке є перформанс, як його можна використовувати. В кожного була своя ідея, своя думка. Кожен є автором свого власного перформансу. 7 авторів та 7 різних історій. Дії відбувалися майже одночасно. А сейчас вот состоялась такая уличная акция, заставляющая людей откликнуться, заставляющая людей объединяться, понимать, ощущать и прикасаться к этому виду искусства. Організатори обіцяють, що до кінця року відбудеться ще декілька творчих проєктів. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!